Не питай, не питай, зачекай, не питай. Моя правда – суцільна рана. Чорна піна свавілля вже йде через край. І кінця сподіватись ще рано. Тільки виродки темряви в купці сидять, зуба скалять і ждуть свій шматочок. Тільки ворони в гіллях десь крячуть, не сплять. Смерть чіпляє свій скарб на кілочок. Та не скорені духом в єднанні ще більш. В цій війні згуртувались в родину. Переможемо, землю повернемо собі, і все буде у нас, Україна!